Купити валюту в Україні офіційно важко. Українці, які їдуть за кордон, користуються гривневою карткою. Але коли всередині України офіційний та ринковий курси різняться, на автоматичному обміні можна втратити гроші. Як цього уникнути, дізнавався Роман Ковтун. Якщо ви купуєте товар чи знімаєте готівку за кордоном, вам можуть запропонувати валюту на вибір. Приміром, євро чи гривню. Вибирати національну валюту в іноземних банкоматах чи магазинах українські фінансисти не радять. Кажуть, доведеться платити більше через додаткові комісії. За таку операцію либо банк, в якому проходить операція, либо фінансовий інститут, який обслуговує цю операцію для банка, він бере завжди за це комісію. Комісії бувають різні. Це мінімально там 1%, а стандартно це 3-4%. Якщо, відповідно, сума транзакцій зразу увеличується на комісію. Український банк списує вартість товару за власним комерційним курсом. Він вищий за курс, який уже застосував закордонний банк. Коли клієнт говорить, от курс Нацбанка там 16, допустим, по долару і там 19 по євро. Списуйте мою гривню за от тот от євро по курсу Національного банку. Банки резонно говорять, а де я візьму от ту різницю, на яку я куплю євро, і віддам в платіжну систему, щоб розрахуватися по твоїй операції. Встановлюючи комерційний курс, банки орієнтуються на Міжбанк. Там він вищий за офіційний НБУ на кілька гривень. Роман Ковтун, Олександр Прозоров, Перший національний.